Яким буде 2022 рік за вашими очікуваннями? Цікавим. Я надіюся, що якісь зміни будуть на краще. Складним. У мене на університеті легким він не буде. Ну, я думаю, що він буде дуже добрий. Закінчиться карантин. Я надіюся, що хуже уже не буде нікуди. Схоже на те, що буде важким, але ми подужаємо, я в це вірю. Про який подарунок ви мрієте на цьогорічні свята? Гірлянди красиві. Щоб всі були здорові у своїй сім'ї. Я мрію про спокій та добробут в усіх нас. Я ще всі подарунки отримала. Якусь м'яку іграшку, може, або книжку. Щоб всі рідні були здорові, щасливі. Виздоровіти. І щоб всі мої рідні також були здорові. Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.